Розпочалася 120-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках у період 22 червня – 1 липня 2022 року у Гомельській області, поблизу державного кордону з Україною, триватиме мобілізаційне навчання Збройних сил Республіки Білорусь. Під час нього планується відпрацювати питання призову військовозобов'язаних запасу. В рамках заходів бойової підготовки також проводяться навчання з підрозділами Сил спеціальних операцій Білорусі із залученням інструкторів Збройних сил Російської Федерації. Основна увага приділяється веденню диверсійно-розвідувальної діяльності. На Сіверському напрямку підрозділи противника продовжують перебувати у прикордонних районах Брянської та Курської областей. Ворог утримує до 3 батальйонних тактичних груп зі складу 1-ї танкової армії Західного військового округу та підрозділи повітряно-десантних військ. Вдосконалює оборонні позиції у районі населеного пункту Тьоткіно Курської області. Агресор продовжує обстріли підрозділів Сил оборони у прикордонних районах Сумської області. На Харківському напрямку підрозділи противника основні зусилля зосереджують на недопущенні виходу Сил оборони в тил угруповання окупаційних військ, що діє на Слов'янському напрямку. Противник вів повітряну розвідку в районах населених пунктів Байрак та Рубіжне. На Слов'янському напрямку угруповання агресора основні зусилля зосереджує на покращенні тактичного положення та виявленні слабких місць в обороні наших військ. Ворог намагається створити умови для відновлення наступу в напрямках Ізюм-Барвінкове та Ізюм-Слов'янськ. З метою посилення угруповання військ у районі міста Ізюм противник перемістив до 2 танкових підрозділів. Окупанти планують застосувати важкі вогнеметні системи на Слов'янському напрямку. На Донецькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на встановленні повного контролю над містом Сєвєродонецьк, веденні наступальних дій з метою оточення наших військ у районі міста Лисичанськ та блокуванні основних логістичних шляхів. На Сєвєродонецькому напрямку противник оволодів населеними пунктами Лоскутівка, Райолександрівка, веде штурмові дії з метою встановлення контролю над населеним пунктом Сиротине, здійснює підготовчі заходи до форсування річки Сіверський Донець. На Бахмутському напрямку окупанти ведуть наступальні дії у напрямках населених пунктів Золоте та Вовчоярівка, намагаються оволодіти панівними висотами в районі Берестового з метою встановлення контролю над трасою Бахмут-Лисичанськ. Для посилення угруповання на зазначеному напрямку в район населеного пункту Новотошківське ворог перекинув до 1-ї батальйонної тактичної групи зі складу Центрального військового округу. На Краматорському, Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог активних дій не вів. Здійснює обстріли з метою сковування дій підрозділів Сил оборони та недопущення їх перекидання на інші напрямки. На Південно-Бузькому напрямку окупанти основні зусилля зосереджують на недопущенні проведення нашими військами контрнаступальних дій у Херсонській та Миколаївській областях. Здійснюють інженерне обладнання позицій. На Миколаївському напрямку ворог розгорнув у визначених районах артилерійські підрозділи. У подальшому не виключається спроби ведення штурмових дій в напрямках Киселівка-Посад-Покровське та Олександрівка-Лупареве з метою виходу на адміністративні кордони Херсонської області. На Криворізькому напрямку агресор здійснює інженерне вдосконалення позицій. Кораблі Чорноморського флоту в акваторіях Чорного та Азовського морів продовжують виконувати завдання з ізоляції району бойових дій та ведення розвідки. Агресор продовжує блокувати цивільне судноплавство у північно-західній частині Чорного моря. У готовності до застосування ракетного озброєння в акваторії Чорного моря перебуває 5 носіїв крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Сумарний залп – до 40 ракет. Наші підрозділи продовжують виконання ракетно-артилерійських вогневих завдань на визначених напрямках. Українські захисники завдають втрат російським окупантам на всіх напрямках, де тривають активні бойові дії. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо! Слава Україні!